Всім доброго дня. Ми працюємо зараз в Чернівецькій області з колегами-депутатами з міжфракційного об'єднання «Діти України». Приїхали сюди розібратися зі станом дотримання прав дітей і якраз відвідати наші заклади, які були евакуйовані з Харківської області. І зараз якраз знаходимося в одному з них. Тут є центр соціальної підтримки сім'ї та дітей, евакуйований з Харкова. Подивилися умови, дуже гарні тут умови. І якраз спілкуємося зараз з колегами, з депутатами. Є представники військової адміністрації, заступник прокурора. І одна з директорів, тут два заклади, да, і один директор закладу, одного з закладів Харкова якраз. Да, і хочемо взагалі розібратися, що з реформуванням цих закладів, чи можна реформувати взагалі під час війни ті заклади. Як поповнюється заклад дітьми, як евакуюються діти з Харкова на сьогодні, бо ми встановили, що діти проживають в лікарнях, при цьому, що є наявний заклад. Чому вони живуть в лікарнях, чому вони сюди не доїжджають? От такі питання. І да, скажіть, будь ласка, а як евакуація, коли прийшла евакуація, яким чином? Тобто якісь представники звільнилися, да? Якісь представники? Да. Тут ми вже новий колектив набрали, так як з Харкова, ну, всі сім'ї, звичайно, вони не можуть. Угу. Є різні причини, які вони сюди. Але з персоналом потрібен, ну, тобто, вас все влаштовує, так? У нас все, в принципі, нас все влаштовує, угу. Тобто, угу. Знаєте, наші головні вимоги, це, звичайно, щоб працівники з повагою, з любов'ю стали за дітей. Угу. А скажіть, будь ласка, от це центр соціальної підтримки сім'ї та дітей. Це якраз реформований заклад. Звичайно, це, зараз є ЦСПР, центр соціальної, зараз я так пояснюю, є центр соціальної психологічної реабілітації, це заклад, куди вилучають, якщо вилучають з небезпеки дітей, то поміщують якраз от, або в патронатну родину, або в такий заклад ЦСПР. А це якраз центр соціальної психологічної підтримки сім'ї, який включає в себе. Да. Ми маємо право, щоб в нас проживали діти, які зараз не вирішена доля, тобто по якійсь причині треба вирішувати долю саме сім'ї з родиною, або в нас партія може проживати з одним із батьків біологічно, які попали в кризову ситуацію, саме родина з дітьми, звичайно. Угу. Тобто, це друге відділення вже, да? Перше відділення для дітей, які не мають батьків, доля яких вирішується. Да. Є батьки, але поки ще вони не стануться. Тобто дітей, поки ще доля не вирішується. Тобто вони або біологічну сім'ю вони підуть, якщо сім'я зможе реабілітуватися, або якби вилучення сім'ї, а з подальшим відібранням. А і друга частина це сім'ї, родини, які потрапили в кризову ситуацію. Один із батьків він може проживати разом із дітьми. Тобто це повинно бути окреме приміщення в нас в голові, да. Тобто ми можемо прийняти сім'ї, які саме можуть проживати з дітьми. Ми їм надаємо допомогу, тобто як психологічна реабілітація, так і умови фізичні, тобто проживання, харчування. А скільки сім'я може проживати? До вирішування ситуації, так? Так, воно може продліватися з справи дітей, тобто на 3 місяці, може продлітися ще до якогось вирішування. Фінансує вас Харківська військова адміністрація? Так. Не обласна рада, а військова адміністрація сьогодні фінансує? Так, так. І, а було 4 відділення, а зараз 2. Які закрилися? Вони навіть не закрилися. Тут у нас є тимчасове облаштування, але зараз під час війни, розумієте, деякі якби форми у нас неможливо. Але, наприклад, що було б доцільно, ще, яких ще відділення відкрити? Які можна відкривати? Зараз таке в нас немає з батьками. Тобто, дійсно, є проблема саме батьків, які не можуть вирішити якесь питання із-за війни або з якоїсь іншої причини. І ми можемо, гармонія може надати саме це, допомогу саме батькам з дітьми. Тобто, служба у справах дітей, наша обласна Харківська, вона допомагає в вирішенні
Але от така от ситуація, ну, дуже хочеться розібратися в неї. От ми виявили дітей, які проживають в лікарнях. При цьому нам всі кажуть, що таких ситуацій немає. Поїхали ще от на Пасху, поїхали по лікарнях, виявили дітей. Більше 20 дітей проживало в Харкові в лікарнях, де вони не навчаються. Діти проживають всі разом, різного віку, всі разом. Медичний персонал там, який не навчений взагалі, ну не то, що не навчений, він і не має бути за няньок там для дітей. Ці санітарки працюють замість нянечок там, права дітей повністю порушуються в лікарнях. При тому, що є в наявності от якраз заклад, який евакуйовано в Чернівецьку область. Тобто замість того, щоб діти там, майже є такі діти, які близько року проживають в цих лікарнях без навчання, з порушенням взагалі умов всіх, да? Просто в лікарні хворіють по декілька раз, якщо з хворими контактують дітьми, а вони там контактують. І це не тільки в Харкові. І от якраз евакуйований заклад харківський, він існує, да, на Західній Україні. І діти, по суті, мали би не проживати в лікарнях в Харкові, а евакуйовуватися от якраз сюди. І от тут питання, наскільки ви поповнювалися за півтора року такими дітьми з Харкова? І чому сьогодні при наявності у вас вільних місць, чому вони там десь до сих пір проживають в лікарнях? На жаль, вони не мають такої інформації, угу, саме чому, тому якби нам Харківська обласна служба надає дітей, тобто по їхнім розпорядженням, тому я не можу відповісти на це питання, в мене немає. А поповнювалися діти з Харкова? Так, були, але тобто в нас ще є місця саме. А от ну треба точно, от чи приїжджали саме з Харкова за час війни чи ні? Ну, з Харківської області, скажімо так. Ну, чи з Харківської, да, області, ну... Угу. Ну, от наскільки мені зараз от, відомо, що якийсь один з закладів йде під ліквідацію. Наскільки я розумію, буду розбиратися, обласна адміністрація хоче ліквідувати. Наскільки я розумію, Ковальська, пані Ковальська, заступник, хоче один з закладів реформувати. І виходить так, що ці заклади не поповнюються дітьми. Тобто, замість того, щоб розвивати ці заклади, потужність є, місця вільні є, їх не поповнюють, діти проживають в лікарнях. Мінсоц робить вигляд, що цього немає. От така ситуація. Тут є один заклад, другий заклад може також доповнитися персоналом. Да? Вільні місця є для дітей, умови тут створені, діти ходять в школу. Ну, умови наближені до сімейних максимально. Я от тільки що ми з колегами бачили, як персонал, да, спілкується з дітьми, як тут, ну, реально, от те, що я бачив, дивіться просто, щоб ви всі розуміли, умови в Харкові, в лікарні, під обстрілами, в лікарні, діти від нуля до 18 років всі разом проживають в відділенні, в різних палатах просто. І тут умови, ну, реально зовсім інші, безпечно. Діти ухожені, і саме головне, вони навчаються, вони не контактують з хворими. Якщо дитина якась захворіла, одразу є ізолятор, да? Кімната. Звичайно, швидка приїжджає, забирає в лікарню, але є ізолятор. Тобто, якщо, да, якусь критичну ситуацію немає, то є ізолятори в кожному корпусі, свій ізолятор, там, де дитина може знаходитися до повного здоров'я. У мене просто питання, от скільки це буде продовжуватися вже, і коли вже відкриються очі там, при наявності вільних місць в таких от закладах, в евакуйованих, да? Чому у нас діти до сих пір проживають в лікарнях? Чому всі роблять вигляд, що цього немає? Кому це вигідно так робити? І питання, скільки ми будемо ще економити кошти, просто при наявності потужностей, чому не розвивати це? І сьогодні знову звучить інформація, що от Мінсоцу також, це ЦСПР, це погано, Центр соціально-психологічної реабілітації, це погано. Просто хочу ще пояснити, я думаю, що ви підтвердите, да, що є такі діти, які ніколи не підуть в патронатну родину. От, і те, що я знаю просто, да, є дитина, яка, батьки яких опинилися на окупованій території, дитина не може з'єднатися зі своїми батьками. В них є батьки, в цих дітей. І от, наприклад, одна з таких дітей
хоче, не хоче йти в іншу сім'ю. Вона хоче бути зі своєю мамою, дочекатися цю маму. І вона от на той час, коли ми виявили, проживала в лікарні. Така дитина мала проживати, могла проживати в вашому закладі, правильно? Разом з іншими дітьми. Да. Міністр соцполітики нам повідомила, що це погано. Як член комітету кажу, а чому в Європі тоді є шелтери? Да? Це по суті шелтер. Це, ну, як, не важливо, як він називається, важливо суть. Тобто заклад, де проживають діти до того, поки вирішується їхня доля. Міністр повідомляє, що в шелтерах проживає до 10 дітей. Ну то в чому проблема? Змініть положення, щоб було не 15 дітей, а 10 дітей проживало. Але ж він буде існувати. Які ще діти можуть? Ну дивіться, тим більше, що ми встановили статуси нові, військові статуси. Це діти, батьки яких в полоні, діти, які зникли за невідомих обставин. Це дитина отримує цей статус. І завдяки цьому статусу дитина може отримувати допомогу від держави. Держава виділяє на це кошти. От на той час, на сьогодні мені відомо, що дуже мало цих статусів присвоєно дітям, тому що дітей цих ніхто не виявляє, не доводить до цих статусів, по суті, да, і дитина не отримує допомогу. Які діти ще яка категорія дітей не хоче проживати, наприклад, в інших сім'ях, а от в закладах може бути? Може дітей, тобто це угу. Дитини. О, це дуже важливо, так. Да. Дитина може свій сказати свою думку, ми не можемо заставити дитину жити в цій родині. Тому що це ж не кошенятко, тут не можна. Дитина обов'язково треба питати сам її думку, її спілкування. Коли приходить родина, вона неоднократно знайомиться з дитиною, вона спілкується, вона розказує, де дитина саме буде жити. Дитина теж бачить саме цих батьків. І інколи так буває, коли дитина не хоче йти. Не тому, що це погані батьки або це погана дитина, але ну, вона ж теж є, да, коли ми бачимо людину. Інколи нам тяжко спілкуватися саме з цією людиною. Тому, звичайно, обов'язково служба дитина дає згоду на саме проживання з цими дітьми. Буває таке, що дитина не з першого разу знаходить саме свою родину, тому що бувають травми, да? Тобто в біологічної сім'ї дитина вже травмована психологічно, її били там, або там якось грузували, якісь фізичні, психологічний стан тяжкий. І то, звичайно, тепер дитина боїться дивитися. І певний час в кожній дитині свій час повинен пройти для того, щоб сказала, що да, я хочу розв'язатися саме з цієї родини. А буває так, що вона з першого разу, з першої хвилини каже, я точно піду саме до цієї мами, я буду з нею жити. І дійсно длительне время. Тобто на роки діти вже повнолітні, а вони спілкуються, вони приїжджають, вони вважають, що це їхній будинок. Дякую. Тобто просто до чого я це веду, що є ситуація, коли діти точно мають бути в патронатній родині, а є ситуація, коли дитина не може бути в патронатній родині, а може бути в закладі. І не можна сказати, що це погано або добре. Є різні просто випадки. Якщо в патронатних родинах від 3 до 6 можна продлювати, да, що дитина була там, да, то коли батьків позбавляють батьківських прав, то це значно більше термін потребує. Да, і якраз от в цьому випадку потрібен якесь влаштування, да, де буде збільшено термін влаштування. І ще з таких закладів, от як ваші, да, відбувається усиновлення. І взагалі, куди вибувають з ваших закладів діти? От, да, вони поповнюються, але і вибувають. Куди вони вибувають? Вони вибувають, тобто вони можуть як під опіку піти, так вони можуть і усиновлення удочерінні бути, звичайно. Тобто люба форма влаштування в родину, то якби від нас вони виходять. Але бувають батьки, які на певний час, щоб ну не те, щоб обидітися, це неправильне слово, да? Але щоб зрозуміти саме, що я хочу усиновити там удочерити цю дитину. Час взяти під опіку, а потім дуже часто. А як ви сприяєте тому, щоб діти вибули в сімейні форми саме? Служба справи, тобто звертаються батьки до служби, служба саме надає нам родини, ми спілкуємося з родиною, ми розказуємо саме по направленню по цій дитині. Тобто, знаєте, немає дитини, яка не хоче жити в родині. Тобто кожна дитина хоче мати сім'ю. Але і немає, напевне, людини, яка б сказала, що щоб в закладі краще, ніж в сім'ї. Правильно? Ні, Любу людину запитай, де дитина має проживати? Ну, звичайно, в сім'ї. Звичайно. Ми не можемо
навіть якщо там самі п'ючі, самі погані батьки, але вони всі, розумієте? І от цей час, коли дитина повинна відвикнути від своїх біологічних батьків і саме звикнути до того, що в неї буде нова сім'я, це теж повинен бути якийсь термін. І в кожного він різний, да? Тобто буває, дитина приходить в заклад і каже, що я там ніколи не хочу бачити свою маму, там вона пила, вона мене била. А буває така дитина, що да, вона мене пила, але ж вона така гарна, але ж розумієте, да, ну, трошечки пила. Тобто, ну, і це теж прийняття цієї ситуації дитини. Різний вік, розумієте? Дитина, яка маленька, тобто малышок, яка до 3 років, так? З нею легше в тому плані, що вона швидше реабілітується, швидше входить в контакт, в довір'я. Дитина, яка постарше, вона вже більше розуміє, да, середній вік. Їй дуже вже тяжко. Тобто вона прожила з певною біологічною родиною, навіть з поганою. Тобто, я до чого веду? Зараз в нас недостатньо патронатних сімей. Тобто, вони, по суті, в нас в мінус пішли. За останні 1.5 року у нас не розвинуті послуги патронату, ну, взагалі. Тобто, у нас їх... В нас патронатні родини, по суті, стали прийомними родинами. Патронат не розвинутий. Ситуація така, що патронатні родини не створюються нові. Ми вже розглядали це. Я бачу, зараз якраз і Пісочинська громада приєдналася. От якраз розбирали, чому не створюється патронат. Тому що низька мотивованість родин. І для цього треба створювати умови, мотивацію підвищувати. І одна з пропозицій була від місцевих громад, до речі, да, щоб патронату, як і ДБСТ, да, надали службове житло, щоб вони могли це там... Це теж дуже важливо, да. Тому що якщо береться, наприклад, да, з одної родини 5 дітей, 6 дітей, це дітей не можна розібрати, але ж зразу взяти 6 дітей і з ними треба десь проживати, тобто це теж, що, знаєте, такі... Саме одну дитину або двоє, або їх 5, 6, або там одну. Ну так, да, так. Да. От патронатна родина, куди візьме дійсно, от є сім'ї по 6, по 7, по 8 дітей, куди їх одночасно. А в патронат, до речі, тільки одну дитину? Да? Оскільки можна дітей в патронат по сім'ю поміщувати? Там іде до, там іде дійсно одна дитина, але вони можуть розширювати. Або одна сім'я. Або одна сім'я, так. Угу. Це звичайно, тобто сімейна група має разом бути. Якщо, тобто мова ж має бути про те, що не просто кількість патронатних родин, скільки в громаді проживає, да, а скільки потужність цієї патронатної сім'ї, якщо там трикімнатна квартира, дітей 7, там, да, або двокімнатна. А діти по різнополі, вони кажуть, різні полі діти мають в різних кімнатах жити. Тобто, і питання в тому, що саме от головна проблема, чому патронат не розвивається, тому що патронатним родинам сплачують кошти тільки після того, тільки за той час, коли в них проживають ці діти, яких їм передали. За цей час вони сплачують. Але щоб передати дітей, сім'я має не працювати. Тобто, да, потужна, в режимі очікування має бути. А добре, а що робити сім'ї патронатні за той час, коли вона не має дітей і в режимі очікування знаходиться, за що вона має жити. І от якраз саме ці питання, які просто всі розуміють, але ніхто не хоче відповідати на це. Добре, ви кажете, що давайте розвивати патронат. Послуги патронату, перебив зв'язок, у мене дзвінок. Давайте розвивати послуги патронату. Але що зроблено для цього? Яка мотивація в родин? Всі про це говорять, ніхто щось нічого не зробив. І, як правило, можна було б дійсно надати службове житло, як ДБСТ, і це б сильно пришвидшило б розвиток патронатних родин. І дійсно, ну, одна з проблем була б вирішена. Ну, такі справи. Скажіть, будь ласка, ви контактуєте постійно, да, з Харківською обласною адміністрацією? Да, все? Звичайно. Угу. Бажала саме жити з цією дитиною, угу. Вони... Але я просто розумію, на сьогоднішній одне з пояснень тільки, чому вас не поповнюють з Харкова, чому діти проживають в лікарні, тому що вас не поповнюють, щоб потім ліквідувати. Ну, ми... Не можемо.
Ну, в мене таке враження, що якщо ти не поповнюєш заклад вже більше півроку, значить, йде, щоб діти всі повибували звідси, і він сам по собі, ну, закрився. Тобто, невже, в мене питання, невже дійсно обласна адміністрація пішла на те, щоб ліквідувати заклад в той час, коли, ну, реально є потреба? І півтора року діти проживають в лікарні в той час, коли є місце для влаштування. Ось це питання, яке ми будемо точно задавати обласній адміністрації. Чому така ситуація? Скільки у вас дітей статусних, скільки нестатусних? Можете розказати? На сьогоднішній день у нас четверо дітей статусних, 50 дітей без статусних. А як ви, що ви робите для того, щоб вони отримали статус? Хто цим займається? Служба справ дітей. Обласна, харківська. Ну, скажімо так, служба справ дітей Харківської області, так, правильно? Так, так. А скільки отримала статус за цей рік? О, я не можу вам дати таку інформацію. А як довго вони без статусу знаходяться? Всі по-різному, розумієте, буває таке, що дитина суд, особливо... Добре, скільки дітям за цей період надано статусів? Скільки дітей отримали статус? Біля 30 дітей отримали статус. Тобто 20 дітей вже півтора року без статусу, правильно? Ну, десь 20 дітей більше року без статусу, правильно? Тобто, що таке більше року без статусу? Це більше року діти не отримують кошти, діти не мають права бути усиновленим, саме головне, да? Тобто дитина не може бути усиновленою. Це те, про що вона не, по суті, вона втрачає право отримати сім'ю. І, до речі, ну, це те, про що ми і під час ТСК казали, що і ми не знайшли вихід, як це пришвидшити, але чомусь нас Мінсоцзнов заблокував наші всі ідеї. І скажіть, будь ласка, а чому суди йдуть, зараз хвилиночку, по судах у вас суди тривають от зараз, да? А яким чином? Тобто по позбавленню батьківських прав, да? Так, ну, є позбавлення, є судді брання, тобто спочатку судді брання, а потім інформацію, коли буде саме суд, що вирішив, тобто, ну, якби ця база у нас постійно оновлюється. По якій причині переноситься, по якій причині там, тобто є інформація. Добре, от так багато питань і так мало відповідей. А є діти з військовими статусами, жодної дитини немає? А реально є такі діти, в яких зникли батьки? З невідомих причин? Але вони живі, здорові, тобто ми знаємо, де вони, служба знає, де вони знаходяться, але вони не хочуть контактувати. Ну і реальна причина, чому ми в першу чергу сюди приїхали, це дійсно розібратися з випадком неналежного дотримання умов дітей, да, які перебували в евакуації якраз в Чернівецькій області. Будемо дивитися умови, в яких вони перебували. Вчора мали нараду з прокурором області, з очільником військової адміністрації. І одне, що точно можу сказати, що саме безконтрольність з боку органу, який відповідає за це, привела до того, що діти опинилися в такому жахливому стані. Тобто Мінсоцполітики, яке має контролювати, це їхні заклади прямі, напряму. Ну, скажімо так, не підпорядкування, але вони за положенням мають контролювати ці заклади. Якби був контроль, то і ситуація така б не виникла з дітьми. От що маємо, то маємо. І те, що далі робити. Тобто заклад перемістили в умови, де є паліативні діти, де паліатив, по суті, взагалі, ну, паліативу немає, да, умов немає. І, ну, добре, це вже буде інакший ефір, інакша розмова. Тому хочу просто подякувати від нас всіх, да, людям, які займаються захистом дітей, які створюють тут умови, вашому обличчі, вашому директору передати вітання. Наші військові роблять все для того, щоб як можна швидше пришвидшити допомогу, і ви повернулися вже додому. Ми віримо, що
Да. Ми дякуємо чернівцям, які приютили, по суті, наших дітей з Харківщини і взагалі ваша область реально героїчна, стільки всього зробила для дітей. Є дійсно недоліки, які, але знаєте, тут ви просто сам на сам опинилися, мені здається, з цими всіми проблемами. І... Але ви не маєте мовчати, ви маєте про це постійно казати. Якщо будете замовчувати ці проблеми, то ситуація буде тільки погіршуватися з дотриманням прав дітей. А ми працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!